Від Крюківського мосту і до самого вагонобудівного заводу вулицею прогулюється дідусь, роздаючи усій малечі шоколадні цукерки. Привіт! От є два, і от є три. Ось, пожалуйста. І так кожного дня усім зустрічним дітям вже протягом багатьох років. Тутешні діти добре його знають, кажуть, скільки тут живуть, завжди пригощає цей дідусь. Коли він дає конфети, мені дуже приємно. Коли мені дають конфети, я завжди стесняюсь. Ну ти береш конфети? Да. Говориш спасибо. Да. Тобі мама що говорить? Розрішає конфети ці брати? Да. А скільки тобі конфет сладких день розрішається їсти? 10. Максимум 10, больше нельзя. Ні, мама мені розрішає тільки 20, а я, щоб не портити свої зуби, 10 тільки себе розрішаю. Познайомившись з Георгієм Івановичем, почали розпитувати, скільки грошей він витрачає на цукерки. Що я вважаю, щоб угостити цю крошку, я буду вважати, да? От, смотри, крошка стоїть, видиш? Ну. А вам хватає потім деньги, остаються хоч на їду? І що остаються? Чоловік розповідає, він просто не може не пригостити малечу. І тут мету, тара-ра-ра-ра-ра, тут такі бігають. Ну як же мимо пройти і не угостити, ну? Привітний та щирий Георгій Іванович розповів, що пройшов війну. В армії 30 років, нічого собі. Це полжизні. У командуючого Довбухіна. Третій український фронт. Много поїздив з війни, поки определився, де мені місце остановитися. Ну тут моя родина, що вже я родився, мама, папа, бабушка, дедушка, всі, що живуть. Куди ж я поїду? Діти вже взрослі. Я служив в Ригі. Там остався син. Служив я. Ще в Прибалті, в інших містах, там залишилась дочка. Коротше говоря, зараз у мене нікого немає, я ось один. А потім гостинно запросив нас до себе, співаючи. Не хватало дужих фраз. Вона спросила, милий, скажіть мені, який час? Познайомив з папугами-квартирантами. Ну? Мітька і Васька. У них кормушка там. Та поділився сімейними фото. От три альбоми, от моя вся життя. От бери, смотри. Також дідусь пише вірші. 10 примірників збірки надрукував у місцевій типографії своїм коштом. Чому чоловік вирішив витрачати такі гроші на щоденну роздачу цукерок, до кінця не зрозуміло. Можливо, за цим криється якась життєва трагедія. Батьки місцевих дітлахів можуть лише здогадуватись. Може, так, да, там одиночество. Мужчина хороший, адекватний, все. Без проблем. Ми дідушку в обіду не даємо. Покупають в магазині, і потім приходить, воно пойде по району, то бачить маленьких діток, іменно маленьких таких крошок, і роздає і от ці от конфети. Скоріше всього, у нього нету общення, і він за счет цих конфет, які дітям, він хоче отримати якесь тепло. Це дідусь для когось дивак, для когось альтруїст, а для когось живий приклад того, що в житті завжди є місце для доброти.